За кілька годин папа Римський Франциск із Філадельфії відправиться назад до Риму. На цьому закінчиться його перший історичний візит до США. Аналітики уже зараз називають тур понтифіка трьома містами США тріумфальним. З подробицями далі Тетяна Харченко. Після Вашингтону і Нью-Йорку місто братерської любові Філадельфія наповнилося непідробною любов'ю до одного чоловіка. Коли понтифік нарешті прибуває на місце виступу, натовп починає передавати через ряди охорони одне за одним немовлят для поцілунку папі. Поліція перекриває понад 7 квадратних кілометрів доріг. Понтифіка охороняють на землі і з повітря. Для вірян і туристів це значить одне – черги і перевірки всіх без виключення. Але ця група студентів і викладачів, яка 2 дні провела в дорозі до Філадельфії, щоб побачити папу Франциска, переконана – воно було того варте. Всі ми дуже раді. Мені здається, що папа просто бере і змінює людей, які поряд із ним. В останні дні свого візиту до США аргентинець за походженням, 78-річний папа Римський, закликав американських іммігрантів не занепадати духом у часи, коли деякі політики націлюють на них ворожнечу. Таким чином, понтифік, вочевидь, натякнув на заяви Дональда Трампа, претендента на посаду президента США, який обіцяє депортувати всіх нелегалів. Надто часто ті, хто є найбільш нужденними, не можуть добитися права бути почутими. Ці слова разом із закликом до любові, збереження міцних сімей та прощення американські католики сприйняли з вдячністю. Давайте ми будемо берегти наші родини. Реакція не забарилася. Він народний папа, він дивовижний. Промови папи, як і його візит, аналітики вже називають справді тріумфальними. Понтифік обідав із бездомними і зустрічався з жертвами сексуального насильства. Виступив в американському конгресі і на сесії ООН. За 6 днів візиту папа Франциск поводився не лише як релігійний лідер, а як і вагома політична фігура, приклад для наслідування. Аналітики закидають в главі Ватикану лише те, що він бігцем торкнувся тем одностатевих шлюбів, ролі жінок у церкві. Але і це списують на бажання папи Франциска звертатися радше до тем, які об'єднують, аніж викликають суперечки. Тетяна Харченко, «Голос Америки».